В ефірі новини на D1 у студії Юлія Стасенко. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і вже готові розповісти про події четверга, 22 квітня, і коротко про головне. Медики лікарні імені Мечникова врятували вагітну жінку, яка за тиждень до пологів захворіла на тяжку ковідну пневмонію. Врятували й дитину. Здорове харчування у школах. Уряд запроваджує реформу в їдальнях навчальних закладів. У Дніпрі відбувся фінал Кубку України з футзалу. Володарем Кубку стала дніпровська команда «Олімпія». Ситуація в зоні операції Об'єднаних сил залишається напруженою. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації 8 разів порушили режим припинення вогню. Неподалік населених пунктів Піски та Південне російські окупанти відкривали вогонь з мінометів та протитанкового ракетного комплексу. Також мінометні та гранатометні обстріли велися біля населеного пункту Шуми, поблизу селищ Новгородське та Кам'янка. Як стало відомо, 22 квітня бойовики вкотре обстріляли позиції українських військових. В результаті обстрілу загинув один військовослужбовець України. Обстріл відбувся у районі лінії відповідальності. Де саме сталося, трагедія не повідомляється. Відомо лише, що бойовики відкрили вогонь у зоні відповідальності оперативного командування «Північ». Станом на 7 годину ранку 22 квітня зафіксовано 3 обстріли з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, неподалік населеного пункту Південне ворог відкривав вогонь з мінометів 120-го калібру, а біля селища Зайцеве – з мінометів калібру 82 мм. Поблизу Пісків противник здійснив обстріл з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Українські військовослужбовці надалі контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. За добу на Дніпропетровщині виявили майже 1000 нових випадків коронавірусної хвороби. Померло 48 осіб, одужали 2500 мешканців області. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. У Дніпрі лабораторно підтвердили 316 нових випадків COVID-19, у Кривому Розі – 190, 81 у Кам'янському. На Дніпропетровщині продовжується вакцинація американо-німецьким препаратом Pfizer. Мобільні бригади працюють в будинках-інтернатах для людей похилого віку. Далі вакциною Pfizer робитимуть щеплення прикордонникам та рятувальникам. Область отримає більше 11 тисяч доз цієї вакцини. На сьогоднішній день досить активно проводиться така вакцинація. Ми отримали перші 1170 доз і на ранок вже провели 726 таких вакцинацій. Тобто на залишку у нас є вакцини для 444 осіб. І уже завтра ми плануємо заявку до Міністерства охорони здоров'я на наступну поставку Pfizer. Кабінет міністрів ухвалив рішення продовжити режим надзвичайної ситуації в Україні через пандемію коронавірусу. Цитую, надзвичайна ситуація насамперед стосується органів державної влади та їх постійної готовності щодо протидії пандемії. Водночас це ще одне нагадування всім українцям, що ми маємо залишатися обачними та обережними. Адже від цього залежить здоров'я та життя наших близьких, зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В уряді закликали громадян утриматися від масових скупчень та дотримуватися карантинних правил. Уряд продовжує до 30 червня режим надзвичайної ситуації і відповідно карантину. Цей режим в першу чергу стосується органів державної влади та їх постійної готовності щодо протидії пандемії. Але в той же час це ще одне нагадування всім українцям. Медики Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова врятували 33-річну вагітну жінку, яка за тиждень до пологів захворіла на тяжку ковідну пневмонію. До акушерів-гінекологів у боротьбі за життя матері та дитини долучилися реаніматологи, судинні хірурги, дитячі реаніматологи. За словами генерального директора лікарні імені Мечникова Сергія Риженка, вдалося врятувати породілю і новонароджену дитину.
Здорове харчування у школах. Наскільки це реально? Уряд запроваджує реформу в їдальнях навчальних закладів, яка сприятиме якісному та збалансованому раціону учнів. Подробиці у сюжеті Олени Побочій. Реформування шкільного харчування було розпочато 2 роки тому з ініціативи дружини президента України Олени Зеленської. Відповідну постанову прийняв уряд. Експерти зазначають, що в цілому документ передбачає формування принципів здорового харчування для дітей від 1 до 18 років. В даних нормах харчування обмежується кількість солі, цукрів і жирів. Крім того, збільшено кількість фруктів. Овочі, фрукти мають бути представлені у максимальному розмаїті і зменшено кількість хліба. Також збільшена кількість м'яса. Окрім цього, передбачається збільшення вживання молочних продуктів, зменшення кількості картоплі та надання переваги продуктам з великою кількістю харчових волокон. Забороняється годувати дітей жирними, солоними, смаженими у фритюрі стравами, ковбасними виробами, а також консервами. Кавові та газовані напої тепер також під суворою забороною. Визначається режим, спосіб, форма харчування, графік харчування відповідно до особливостей того контингенту, який навчається в тому чи іншому закладі освіти. Звісно, основи здорового способу життя треба закладати з дитинства. Ми запитали батьків, що вони думають про якість їжі, яку їхні діти споживають щодня у школі, а також про те, чи вірять вони у реальні зміни на краще. Моя дитина приходить і в неї живіт болить. А бувають і якісь, розказує мені, що сьогодні добре, наприклад, кормила. Буває таке, що каже зовсім погано і не їлась, і ж потрібно, щоб воно і наїдалась дитина, щоб одними овочами, фруктами мені. Ну і смачна, щоб було. Дійсно, менше засмаженого, щоб було, може більш на пару, ті ж котлетки, рибки. Тобто, в принципі, я згодна, що воно може дати позитивні якісь результати. Мені здається, що зараз харчування у школах, воно не є дуже корисним. По тому, що ми там спілкуємось з моєю дитиною, то він розповідає, що не все те, що дають у школі, він їсть. А він розповідає, що там є і булочки, там є якась така випічка. Я вважаю, що для дитини не кожного разу це треба їсти. Тому я вважаю, що цю реформу все ж таки все одно треба вводити, бо здоров'я нації, воно залежить саме від того, як харчуються наші діти. І імунітет, він формується теж від харчування. Урядова постанова набула чинності з 7 квітня, але основні її вимоги вступлять в дію з нового навчального року. Тож у навчальних закладів є час перезавантажити систему шкільного харчування. Олена Побочій, Віталій Шалдов. Новини Д1. Міністерство освіти України готується запровадити реформу нової української школи у 5-9 класах. Її проведуть в 3 етапи протягом 2021-2027 років. Під час першого організаційно-підготовчого протягом квітня-жовтня 2021 нинішнього року буде розроблено необхідні навчальні та методичні матеріали. Під час наступного етапу, а саме до червня 2026 року, відбуватиметься розробка, апробація і коригування навчально-методичного забезпечення, а також моніторинг досягнення результатів. На Дніпропетровщині завершили капітальний ремонт об'їзної дороги селища Кринички, якого чекали довгих 10 років. Це сталося завдяки програмі президента України «Велике будівництво». Наразі велика увага приділяється дорогам місцевого значення, і на цей час можемо сказати, що закінчено ще одну ділянку. Це об'їзна дорога Криничок. Новий асфальт, чітка розмітка та відсипане узбіччя. Саме цим може пишатися село Кринички після завершення ремонту дороги. Автошлях вже багато років був у занедбаному стані. Нею користуються не тільки мешканці Криничок, але і весь транспорт, який проходить через рухається по дорогам України. Мешканці села радіють таким змінам. Тепер же ж швидше сполучення, і дітей возять швидше, довозять до шкіл. Да? Да, і дорога на моєму віку, це перший раз відремонтували.
Дорога вже повністю придатна до користування. Наразі транзитний транспорт курсує без затримок. На автошляху не утворюються затори. Маргарита Кузьменко, Ярослав Новіков. Новини Д1. Міністерство фінансів домовилося з Європейським інвестиційним банком про продовження реалізації проєкту будівництва трьох нових станцій Дніпровського метро до 2024 року. Як повідомили у Мінфіні, проєкт передбачає будівництво нових станцій «Театральна», «Центральна», «Історичний музей» та продовження лінії метро на 4 кілометри. На кінець березня фактичний показник виконання будівельних робіт становив 30%. У 2021 році генеральний підрядник зобов'язаний завершити усі роботи з принесення інженерних мереж, спорудження всіх робочих стволів і продовжить будівництво ескалаторних тунелів, проходження тунелів між станціями і будівництво станційних комплексів. Після реалізації проєкту загальна довжина лінії метрополітену буде продовжена до понад 11,5 кілометрів та включатиме 9 станцій метро. Позбавлення волі терміном на один рік умовно. Таке рішення виніс Амур-Ніжньодніпровський районний суд двом дніпрянкам, які місяць тому перед входом до 9-ї міської лікарні побили медсестру. Бійка сталася через конфлікт, постраждало з численними травмами, госпіталізували, а жінок арештувала поліція. На засіданні суду дебоширки повністю визнали свою провину. У Дніпрі на набережній Заводській сталося ДТП. Автомобіль «Шкода» рухався по Кайдацькому мосту у напрямку центру міста. Раптово водій наїхав на бордюр та, втративши керування, врізався в паркан. Після удару об огорожу автомобіль розвернуло на проїжджу частину. Внаслідок аварії водій отримав ушкодження, а пасажира у важкому стані госпіталізували до лікарні Мечникова. Уряд розширює та вдосконалює державну підтримку фермерських господарств. Такої допомоги потребують саме малі селянські господарства. Зокрема, розмір бюджетної субсидії новоствореним господарствам збільшено з 3 до 5 тисяч гривень на 1 гектар оброблюваної землі. Також запровадження виплати у розмірі 36 тисяч гривень за сільськогосподарську дорадчу послугу. Крім того, надаватиметься бюджетна дотація фермерським господарствам на розвиток молочного тваринництва. Зима без снігу, морозна весна і несамовито спекотне літо. За останні декілька років кліматичні зміни вражають все більше країн і континентів. За спостереженнями синоптиків, минулий рік в нашій державі був найбільш теплим за останні 140 років. Наші кореспонденти завітали до Дніпропетровського регіонального центру гідрометеорології. Що думають фахівці з приводу кліматичних змін, чи мають власні прогнози? Навіть за останні 30 років середньорічна температура збільшилась на більш ніж на півградуса. Починаючи з 1987 року, найхолоднішого за от післявоєнні роки, середньорічна температура весь час росте. Якщо у нас норма біля 9 градусів, то вона і 10, і 11, і 12 середньорічна. Тобто середньорічна температура вище норми на 1, 2, навіть 3 градуси. Що таке, наприклад, 2 градуси? Це кожен один градус – це одна десята градуса, це плюс один день до теплого періоду. Тобто, якщо середньорічна температура вище на градус, то це на 10 днів теплий період триваліший, ніж звичайно. 2012 рік – найдовше літо, 169 діб у нас тривало. Тобто, воно тривало з кінця квітня по 6 жовтня. Тобто, ну, майже півроку літа. Через такі зміни збільшилася кількість та інтенсивність небезпечних погодних явищ – зливи, смерчі, урагани або ж град. Усе, що для України було рідким явищем, поступово стає нормою, каже синоптик. Такого я ще тут не бачу. СО2 в атмосфері є завжди, але його кількість збільшилася в зв'язку з діяльністю людини. І тому на фоні дійсно циклічних змін клімату, які
є присутні в такому глобальному масштабі. Збільшення викидів СО2 привело до накладення цих двох обставин, і клімат почав змінюватися різкіше. Збільшення середньорічної температури призводить не тільки до якихось до температурних рекордів, а змінюється сам характер погоди. Випадають дощі. От дуже часто останніми роками, останніми десятками років, дощі випадають нерівномірно. За один дощ може випасти місячна норма навіть. От у нас учора був дощ, за одну добу випало третина місячної норми. В той же час збільшується кількість бездощових періодів, кількість засух. От засуха 2015 року, яка тривала 77 днів, була найбільшою за всю історію спостережень. Різкі коливання температури, різкі зміни погоди – це теж якби ознаки глобального потепління, ознаки зміни клімату. Різкі синоптичні перепади – це небезпека для здоров'я і самопочуття, вважає сімейний лікар Іван Кондратенко. Найбільш уразливі – люди з хронічними захворюваннями, вагітні жінки, діти та люди похилого віку. Скоріше за все, це будуть якісь коливання тиску, кров'яного тиску у людини. Це може супроводжуватись головними болями, запамороченнями, прискореним серцебиттям і так далі, тому подібне. Тобто, ну, симптоми дуже різноманітні можуть бути, і знову ж таки, вони в певній мірі будуть залежати від вихідного стану здоров'я людини. Тобто, якщо є якась хвороба, вона може загостритися. Якщо хвороби немає, то це може там і навіть і спина почати боліти, якщо щось змінилось, помінялося. Зима була така дуже похмура, тобто мало було сонця, і це яким чином може вплинути навіть на здорову людину. Це розвиток депресії, да, пригнічення настрою, перепади настрою і так далі, тому подібне. Тобто це навіть не хвороба, але за рахунок недостатньої кількості сонячного світла виходять такі зміни стану здоров'я, зокрема і психічного здоров'я людини. Крім ліків, є ще кілька секретів, як покращити самопочуття. Будь-яку хворобу краще не лікувати, а краще попереджати. Тому, знову ж таки, фізична активність, свіже повітря. Зазвичай дуже прості рекомендації, але насправді вони дуже такі робочі, вони ефективні і покращуються і настрій, і менше таких коливань, якісь тиску, там головних болей і так далі, тому подібне. Цього року зима була практично без опадів. Як наслідок, може бути довготривала посуха, нестача водних ресурсів та масивні лісові пожежі. Більш детально про кліматичні зміни дивіться у програмі «Чим живе Дніпро». Ольга Запорожська, Сергій Файзулін. Новини Д1. Сьогодні у Дніпрі відбувся фінал Кубку України з футзалу серед дітей 2010 року народження. Змагання відбулися за підтримки Федерації футболу України та Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Володарем Кубку України стала команда «Олімпія» з Дніпра. Фінальний турнір проходив на арені спорткомплексу «Олімпія плюс» і зібрав 6 найсильніших дитячих команд країни, причому 3 з них представляли Дніпропетровщину – «Олімпія», ДЮСШ номер 7 «Амур» і команда міста Синельникового. У матчі за третє місце зійшлися команди міста Львова і Синельникового. Якщо львів'яни вже давно є законодавцями футзалу в Україні, то для представників нашої області це був дебют у такому престижному турнірі. І відразу він приніс юним футболістам бронзові нагороди. Володар Кубку України серед 10-річних гравців визначився у матчі, де господарі турніру, футболісти команди «Олімпія», зустрічались з командою міста Вовчанська Харківської області. Сказати, що на полі точилась вперта і безкомпромісна боротьба, майже нічого не сказати про хід цього поєдинку. Пристрасті й емоції юних футболістів просто зашкалювали. І це передавалось не лише вболівальникам, а й тренерам обох команд. У першому таймі дніпряни вийшли вперед і повели у рахунку 1-0. Але юні харків'яни не змирились з таким перебігом подій і у другому таймі поступово вирівняли ситуацію на полі і зрівняли рахунок. Основний час фінальної зустрічі так і закінчився з рахунком 1-1. Командам довелось пробивати пенальті. І тут більше пощастило господарям турніру. Усі 5 ударів юних дніпрян виявилися влучними, в той час як харків'яни зуміли відзначитись лише 4 рази. Отже, володарем Кубку України з футболу серед команд 2010 року
народження стала команда «Олімпія Дніпро». Юні футболісти таким чином зуміли поздоровити директора спортивного закладу «Олімпія Плюс» Сергія Тімарєва, який цей день відзначав свій день народження. Я благодарю Федерацію футболу, яка довірила нам честь провести Кубок України по футзалу серед дітей 2011-2012 року. І вперше в Дніпрі цей кубок состоявся. Я дуже щаслив, що виграла команда «Олімпії». В фіналі вони виграли по пенальті у дуже сильної команди з Харківської області. Я, пользуясь случаем, хочу поблагодарити Міжнародний фонд «Солідарність», який оказує дійство не тільки в спорті, а во всіх сферах. Всю команду благотворительного фонду «Солідарність» і лично нашого друга Олександра Владимировича Петровського. Честь їм і хвала, тому що без спонсорів, к сожалению, ми не можемо в цьому світі вижити. Большое всім спасибо. І я дуже щаслив, що наша команда вперше стала победителем Кубка України. Організатори турніру разом з Міжнародним благодійним фондом «Солідарність» Олександра Петровського доклали багато зусиль, щоб турнір надовго запам'ятався юним футболістам. Мені дуже приємно бути присутній сьогодні на спортивній події. Я, може, вперше бачу вживу матч, який відбувається між футболістами юними нашими. І хочу сказати, що Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» завжди підтримує будь-які спортивні ініціативи, тому що ми вважаємо, що наша молодь, наша талановита, найкраща у світі молодь повинна розвиватися духовно і в тому числі фізично. Тому спорт, будь-який напрямок, хай обирають, хай займаються, хай захоплюються. І я дивлюсь на хлопців, які, мабуть, по 9-10 років, вони вже, знаєте, діють як професіонали, дуже вболівають і хочуть, напевно, перемогти, я так вважаю, кожна команда. Тому побажаю всім успіхів і вдячна усім і кожному, хто підтримує ініціативи, підтримує нашу молодь. Я думаю, що за цим наше майбутнє, майбутнє нашої України. Віктор Ожугин, Віталій Шалдов, новини Д1. Останній тиждень перед Великоднем отримав назву Страсної Седмиці у пам'ять про останні дні та справи Ісуса Христа на землі. У цей тиждень слід поводити себе особливо та дотримуватися визначених правил та традицій. Докладніше – далі. Великий понеділок відкриває Страсний тиждень. В усіх храмах у цей день починають варити миро – спеціальне ароматичне масло. Тим, хто дотримується посту, у Великий понеділок слід вживати суху їжу без олії. У Великий вівторок слід купувати все необхідне до пасхального столу. У Велику середу слід винести з оселі сміття та весь непотріб. Церква Христова живе незалежно від обставин коронавірусу, болячок і то, що є в нашому житті. Церква відображена в богослужіннях, особливо, коли це остання неділя, тобто седмиця на церковній мові, відображена в особливих богослужіннях, бо це особливі тижні, особливі дні, коли ми все ж таки йдемо з Христом. І ось вже починаючи там Великий Четвер, коли Свята Євхаристія, Велика П'ятниця, все це вже налаштовує людину вже до останніх днів Христа. Ми читаємо Євангелія, співстраждаємо з Христом, але наближаємося безперечно до Пасхи Христової, до світлого дня Воскресіння. Генеральне прибирання житла слід робити у Чистий Четвер. У цей день, за традицією, слід скупатися ще до світанку. Вважається, що вода у Чистий Четвер має цілісну силу. Найсуворіший день Страсної Седмиці – Страсна П'ятниця. Вважається, що саме в цей день був розіп'ятий Ісус Христос. У Страсну П'ятницю слід поводити себе гідно, не дозволяти собі ніяких розваг. Піст у цей день найсуворіший. Відвідувати храми можна протягом всього тижня. Церква теж дотримується протиепідемічних заходів. При можливостях бажано відвідати церкву. Але треба берегтися. Якщо ти хворий, то будь вдома, молися вдома. Або передай записки, ми їх приймаємо в онлайн, ми їх приймаємо так, можна передати. І за тебе ніхто не забудеться, за тебе всі помоляться. Але важливо в ці дні перед Пасхою відвідати церкву. І пробувати прилучитися до Страшної Христової дороги. І разом з Христом прийти останні дні, побачити зраду Юди, перемогу Христа і дійти до цих світлих днів Воскресіння Христа. У Велику суботу треба приготувати все необхідне для Великоднього столу та освятити їжу у храмі. Ввечері у Велику суботу віряни зазвичай йдуть у храм на нічну службу.
Та оскільки карантин вніс свої зміни, парафіянам слід дотримуватися протиепідемічних заходів, а Великдень провести у тихому родинному колі. Вікторія Галка, Сергій Файзулін, новини Д1. І про погоду на п'ятницю. Завтра очікується погода з проясненнями, можливі дощі. Температура повітря коливатиметься від 7 до 17 градусів із позначкою «плюс». На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. Бажаю вам гарного настрою, адже до вихідних залишився всього один день. На все добре і побачимось на каналі Д1.